Сейчас распоряжение Кабмина с 1 апреля закрывают в стране все психбольницы и все туберкульозные диспансеры. Неправда. З 1 квітня не закриватимуть психіатричні лікарні та протитуберкульозні диспансери. Такої постанови уряду немає. Натомість тубдиспансери будуть об'єднувати у спеціалізовані регіональні медичні центри. По какой-то причине государство диктует ресторатору, на каком языке ему обслуживать клиентов. Я не представляю себе, кто имеет право хозяину ресторана говорить ему, на каком языке он обязан работать. Маніпуляція. Закон про мову справді каже, що клієнта мають обслуговувати державною мовою, але водночас на прохання клієнта його можуть обслуговувати іншою прийнятною для нього мовою. Да. Так треба ненавидіти свою державу, щоб 1,5 мільйона офіційно минулого року поїхали на заробітки, а ми беремо то поляків, то американців. Маніпуляція. Схожу заяву робив Дубілет про людей, що виїхали і не повернулися протягом 21 дня і більше. Серед них можуть бути як заробітчани, так і довгострокові туристи, студенти та емігранти. Та й призначення іноземців на менеджерські посади в країні не пов'язане з виїздом частини українців за кордон.